Мене звати Катерина, я маркетолог і представник компанії «Вейгрант». Нещодавно, виконуючи міжнародний пасажирський рейс з Німеччини в Україну, на кордоні зняли нашого водія і забрали в ТЦК. Він пропрацював в компанії майже 3 роки. Малому бізнесу не так легко розвиватися в країні, де йде війна. Чому автобусні регулярні міжнародні пасажирські перевезення не внесли в категорію критичності? Навіть ЖЕК, Нова пошта, Укрпошта – вони мають критичність. Отримати критичність для малого та середнього бізнесу дуже важко, тим більше, що бронюється лише 50%, і навіть заброньований також забирає ТЦК. У кого був такий випадок? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ми вважаємо, що забирати водіїв ТЦК під час рейсу – це неправильно, тому що вони перевозять пасажирів. Поставте лайк, збережіть це відео та поширте його. Це дуже важливо. На нашу думку, працівники ТЦК мали б дати водію довести пасажирів до пункту призначення, вручивши повістку і не знімати з рейсу.